Україна готова, а люди напевно не готові. Чому? А, на жаль, в нас менталітет в людей є не на тому рівні, а на якому рівні знаходиться в людей, які проживають в розвинутих країнах. Ну а в чому це виражається? Розкажіть, будь ласка, культурі в будь-якій сфері, в фінансовій культурі, в політичній культурі. А... Підтримані, скажімо так, соціальної етики, чи вдасться нам це переформувати для того, щоб нас якнайшвидше прийняли до союзу, вдасться, але це тяжка робота, і залежить не тільки від, скажімо так, від політиків, а й від усвідомлення і прагнення всіх людей, які проживають в Україні.